У Запоріжжі відбулось погашення нової поштової марки винищувачі зла, присвяченої бойовим літакам F-16. Саме ця авіація потрібна зараз нашій країні для підвищення обороноздатності у протистоянні ворогу. Автор поштового випуску Максим Павленко метафорично зобразив українську армію, що нищить Кремль, символ зла та поневолення, перетираючи його на терці. На конверті ж зображений лицар-штурмовик в шоломі у вигляді тризуба, уособлення сили та незламності. Максим Павленко – відомий художник, який створив вже цілу серію плакатів антивоєнних. І один із цих плакатів був навіть проданий за 22 тисячі доларів на одному з аукціонів. І всі кошти пішли на Збройні сили України. Ми сьогодні чітко усвідомлюємо з вами, що така зброя, як F-16, надасть допомогу нашим Збройним силам України закрити небо, підсилити нашу протиракетну, протиповітряну оборону і надасть можливості на фронтах зламати хребет агресору. З 4 серпня марка є дійсною для оплати поштового зв'язку у відділеннях Укрпошти по всій країні. Загалом тираж винищувач зла становить 600 тисяч примірників. В одному аркуші 4 марки. До нього додатково випущено конверт з малюнком і листівка. Ціна всього поштового випуску – 172 гривні. Номінал цієї марки F-16 також дуже символічно. F – це відповідає за пересилання рекомендованого листа по Україні, а 16 – це донат. Він буде спрямований на допомогу нашим Збройним силам України і закуплені безпілотники. Напередодні Дня повітряних сил ЗСУ Національний банк України презентував нову обігову пам'ятну монету номіналом 10 гривень. Вона є такою ж самою, як і з 2018 року, проте реверс тематичний. На ньому зображена пускова установка «Патріот» на фоні радару з написом «ППО – надійний щит України». Поступово в обіг введуть майже 10 мільйонів таких монет. Всі операції з пам'ятною монетою будуть здійснюватись, як із звичайним грошовим знаком в 10 гривень. Дякуємо воїнам протиповітряної оборони за кожну збиту ціль. Дякуємо за всі врятовані життя та миті спокою. Дякуємо за надійний щит.